Привіт-привіт! Намалюємо з вами сьогодні сільський пейзаж. Листочки вертикально ставимо, так, щоб вони в стоячому положенні були. Малюю зараз дах будиночку. Зверніть увагу, що ця лінія в мене похилена. Бачите, косо я поставила свій олівець. Так, перспектива, да? Намалюємо весняні, весну. Так, це буде другий дах. Знову лінія похилена вниз. Ця лінія паралельна цій. Так, ну не бачите. Паралельна була. Так. Паралельно ця лінія цій. До середини тягнемо. Буде ще один будиночок. Просто рівна горизонтальна лінія. Звідси буде йти дах. Так. Ця лінія паралельна цій. Ця лінія паралельна цій. Далі. Тут у нас буде прибудова така. Пейзаж у нас сільський, да? Тому архітектура така. І. Так, крива лінія. Зверніть увагу. І друга, це у нас будуть сходи. Тут двері. Рівненько малюйте. Паралельні мають бути вашим листочкам, краєм листочкам. Так, тут. Буде скло. Віконечко. Дивіться, щоб воно там у вас рівно вписалося. Тут ще одна прибудова. Рівна лінія. І саме головне, нам треба зробити сходи. Будуть вони йти от так від дверей. Ця лінія довша, ніж ця. Показую крапки. Потім поворот. Так. Ця довша, дивіться на крапочки, яка в них різниця. І ось так. Такий буде сільський.
гірський пейзаж. І тепер нам треба зробити, показати, що там є сходи. Чим вище, тим ми будемо робити густіше, кладемо лінії. А чим нижче, ми вже можемо інтервал між ними збільшувати. Все, тепер треба вертикальна, горизонталь, вертикальна. От так малюємо сходи. Угу. Тут не особо виходить у нас. Уважненько дивіться. Все, там уже якби і не видно. Давайте я роблю так. І що би нам ще треба зробити? Давайте покажемо. Добре, промалюємо іще архітектуру і подивимося, де нам намалювати дерева. Я би хотіла сьогодні намалювати квітучі дерева. Так, приближу, щоб видно легесенько паралельні вікна. Тут ця буде відповідати. Все просто, все закономірно. Віконечка гарні. Так, о, упав пензлик. Тут, можливо, якесь віконечко, і потім намалюємо там дерево квітуче. Так, покажемо черепицю не зовсім рівними такими. Бачите, в мене лінії як трошечки хвилясті. Тут теж графічно покажемо спочатку. Так, тут. І тепер графічно. Так. Теж саме тут показуємо тінь. Щоб ми не спутали. Так, глибина. Тут якісь можна вікна. Видно, не видно. Я так руку поставила. І давайте підвіконники зробимо. Так. У вікно в темноту, тому що день, коли день, вікна темні, да? Вночі вікна світяться жовтими відтінками. Так, можливо, тут показуємо якби цеглу графічно, да, щоб гарно було.
Десь, не десь. Так. Тут нам треба зробити вікна. Підвіконнички. Так, це у нас на сходах перила. Так. Тут. Так, я думаю, достатньо. Зараз ще промалюю черепицю і будемо малювати дерева. Так, затемнили вікна, помітили, де в нас дерева будуть. Квітучі. Тут. Тут. Так, такими якби хмарками, як грибочок. Якщо світло буде звідси падати, то відблиск буде тут, тут. Не видите? Так. Тут один грибочок. Десь там у мене є, як малювати дерева. Легко та просто. Там я малюю зелені дерева. Сьогодні ми будемо з вами зробимо дерева квітучі, як білі вишні, чи щось таке буде квітнути у нас. Так. Гілки. Так, тут будуть якісь кущі. Так, тут теж. Подивитися в схему, як малювати дерева легко. Є в мене там сакура, сакура рожевим, а це будуть білі. Тут не забуваємо про відблиск, тінь, тут. Подивіться, що воно має от таку форму, подивіться, отак прямо. Бачите, кожна хмарка, якби не то, що хмарка, а кожен відділ, етаж на нашому дереві. Бачите, я показую. От так. Тут буде відблиск, а потім тут буде тінь. І тут теж не відблиск, а світло. А тут уже буде тінь. І давайте намалюємо таку собі тополю. Покажемо, що вона височенька. Гілки. І тополя ще не розпустила свої листочки. От така буде графічна. Подивіться, як я підковками дрібню. Ось так. І тут ще одну покажу вам. Просто зробили отак, потім націпили одну велику підпаковку, ще одну, тут ще і ще. І ті ж саме підковки, вже менші, широкі, накладаємо сюди і доробимо їх. За країни виходимо, тої там лінії, яку ми. Отак, нічого складного. Дякую за увагу. Чекайте, коли буде кольорове вирішення. Дякую, що підписалися. Мої рейтинги ростуть. І я бачу, що справа, яку я роблю, вона є потрібна.